Ігри інтелекту розпочинають другу відбіркову групу шкільної ліги. І в першій грі зустрінуться команди «Народжені перемагати» з Тлумача та «Бандерівський клин» з Калуша. Ох, і емоційною ж буде гра. Ви думаєте, тільки до цього довели команди ведучого? Ні, далі більше. Ной. Чи повернеться Остап Українець? Чи дограють команди відбірку? Дізнаєтеся в суботу, 18 грудня о 20:50 та неділю 19 грудня о 17:00. Ігри інтелекту – розумні для розумних.